І що дуже важливо, з 1 липня ми є з Павлом Владиславом співавторами законопроекту, який прийнятий парламентом і переданий на підпис президента стосовно відтермінування відповідальності підприємців, які користуються касовими апаратами за відсутність модемів, за відсутність електронної інтернет-звітності з касових апаратів до податкової служби. На сьогоднішній момент я маю інформацію про те, що проект закон поки що не підписаний президентом, але я маю надію, що зараз пан Владислав підтвердить цю надію, що президент мусить підписати цей проект, тому що справді? Технічно він не виконаний. Я хотів, а якщо казати про цей закон, то для того, щоб прийняти цей закон, ми проводили в нашому комітеті комітетські слухання по питанням підприємництва найбільш гостре. І коли спільна думка звелась до того, що потрібно відтермінувати час ведення реєстраційних апаратів на півроку, на рік. Це була спільна думка і комітету, і підприємців. Я особисто звертався до Сергія Геннадійовича Арбузова. Він підтримав цю пропозицію. Ми домовились, що для того, щоб уникнути досить складної процедури проведення цього закону через погодження з урядом, що це буде депутатський законопроект. Для того, щоб уникнути політичних розбіжностей, ми запропонували підписати не тільки від нашої фракції, але й від інших фракцій всім. І моя колега також є співавтором цього закону, голова комітету нашого також співавтор цього закону. І узгодивши всі питання з урядом, не відкладаючи терміни, ми запропонували цей законопроект, але ми пропонували відтермінувати час на рік. Була дискусія, обговорювали, сказали, можливо, і на рік, але давайте зробимо все ж таки по черзі, тому що якщо ми рухаємось в Європу, то ми мусимо робити вимоги і до самих себе, і переходити на прозору систему звітності. Більш того, поставивши це на, перевівши це на комп'ютерні технології, ми зменшуємо втручання контролюючих органів, тому що вони цю інформацію отримують, і ми зменшуємо фізичний контакт контролерів, податківців з підприємництвом. Тобто, в цілому, це прогресивний законопроект, але надто стислі терміни переходу на нову систему, вони складали труднощі для підприємців. Тому цей термін було відтерміновано. Там були інші організаційні питання, які ми також обговорювали, задавали керівництву податкової служби. І ми отримали взаємопорозуміння, спільну співпрацю. І приємно, що Міністерство доходів і зборів позитивно відгукнулося на пропозицію підприємців, підтриману парламентарями. І тому зараз цей законопроект був відпрацьований в Верховній Раді, він був прийнятий за основу і в цілому. Президент підписує, і в цілому, жодного сумніву немає в тому, що закінчує. Трошки на хвилину залишається. Так, в тому, що підпише? Да. Так, безумовно, буде 100% впевнено, що цей законопроект вже зараз передається до адміністрації президента і після відпрацювання з юридичними службами є процедура прийняття закону, і він набуде чинності після публікації.